Що, пане генерале, якщо не йде Магомед до гори, то гора мусить до Магомеда, не правда? Ви не зважаєте на думку колективу, на думку людей? Алло. По барабану йому. Все нормально, даже я це саме домовився, 50-й вечір. Да, заберу, да. Добре. Да, давай. Так, я слухаю вас. Я кажу, що якщо гора не йде до Магомеда, Магомед не до гори, то гора йде до Магомеда, чи як зрозуміти? Хто з нас Магомед, хто гора? А я навіть не розумію момент. Хто з нас знає. Я думаю, що певно невдало ви там. Невдало, а ви вдало зробили, не правда? Невдало. Для вас маса тих людей це бидло. Я такого не говорив. Чи дебіли? Чи як їх зрозуміти? Я такого не говорив. Я попрошу, значить, це саме. Давайте, якщо ми пішли сваритися, то давайте будемо сваритися. Якщо пішли розмовляти, то будемо розмовляти. Це як, ультиматум чи як? Це не ультиматум, це порада. Мені не треба порадити, мені 51 рік. Ну, я трошки старший. Ну і що? Будемо мірити, хто старший, чи мірити це пісюна? Чекайте, чому ви допишете? Ні, почекайте. Дивіться, з самого початку ми сьогодні дві години тому стоїмо. Дві години тому стоїмо, ви великий начальник, видите, ви не можете вийти до людей. Це бидло. Я попрошу вас не записувати, добре? А що не записувати? Дивіться, ми не взяли ні один канал. В якому разі я не буду розмовляти. Або ми не записуємо, і ми розмовляємо. А чому ви мене колите далі умови якісь, не поймаєте? Слухайте, чому ви я виконую обов'язки, я сиджу на роботі. Так ви коли виконували обов'язки позавчора, ми з вами там пересікалися? Або ми розмовляємо по-людськи і так далі, виключаємо цей телефон, або я перестаю розмовляти взагалі. Чому так буде з телефону? Що таке? Ми ж не будемо з вами говорити, давайте ми вам предложимо мільйон доларів, щоб ви нам сказали на відео все. Або наоборот. Ми ж не будемо. Я сказав все. Говорю, що я не люблю. Діалог не вдався. Ну що, я... Чекай, куди ти? Якщо чесно, я, ну... Так виключить вже... Виключить. Ні, почекай, я не розумію, як має бути далі. От дивись, от мене тупо нагнули. Нагнули, жорстко нагнули. Кінці кінців, із контори тут бігає, із поліції, із кого би тут не бігали, але вийшло так, що всі лишилися при своїх інтересах. Ви можете... Ти хочеш поспілкуватися? Що можеш написати? Щоб ви сіли поспілкуватися спокійно. Рішили це питання, щоб ви... Чи я? Ну, реально. Банька, пару минут тобі перезвонить. Баш, мені цікаво, якби тебе такого... Що би ти сказав? Та ти би зразу їбало йому розвернув на віру. Ти би розбив лицо. Ти би зразу розбив морду аж бігом. Навіть не питав фамілії. Або ми спілкуємося так, як ми повинні. Ми повинні вирішити якесь питання, щоб це все те, що він тобі написав, ті штрафи, ту всю срань. Ні, чекай, штрафуємо окремо, то має бути. За все, що було, ну ні, а толку ми прийшли сюди сваритися, кричати, готувати. Ми все одно це все не вирішимо. Або він тече, або він просто з нами говорити не буде. А ми його не заставимо. У нас немає такої машинки, щоб заставити його говорити. Все, всі питання. А тут посидіти, я можу вгорі покурити, яка разу. В машині можу посидіти. І не чекати на нього. Все, всі питання. Нам треба знати, що, чого так поступили. З якого часу нас обзивають дебілами, бля. Очко за них рвали, бля, а тут ми дебіли, бля. Щоб він тут заробляв гроші, а ми там лазили під кулями, і ми ще дебіли, правильно? Так виходить. І ми так себе ведемо, як дебіли, бля. Ну, реально, все. Ну, і виходить так, що ми відриваємо від службових обов'язків. Страшні обов'язки його службові. Як він хотів, він би за 5 хвилин це розрулився. Страшні. Вийшов з самого початку до нас, об'яснилися, все, крапка. Він... Хазяїн в цьому кабінеті, то він заказує. Ото біда, що він, що, ти розумієш, то де заказує, то якась є правоустановча форма того всього. Що? Коля, ми дожді до чогось дойти. То, що ми, бля, тут постоїмо зараз, посидимо. Ну, нехай тоді виводять. Ні, пускай вивід. Тоді, раз ультиматум виводять, тоді прошу, виводь. Я готовий, щоб мене виводили. Так, а звідки ви виходите під цим самим? Так, ми маємо до чогось вирішити, до чогось. Хоть якісь питання. Так, людина не хоче говорити під камеру. Ну, так я дійсно не бачу питання. Я лично хочу чесно почути. Бери руки. Я хочу почути, щоб він вибачення на камеру попросив Миколи. Це його право, Діма, чи говорити на камеру, чи не на камеру, понімаєш? У даному випадку тут він вирішує. А ми тут будемо вирішувати. Він вирішує. Чи буде говорити, чи не буде говорити. Якщо він вирішує, то... Ми прийшли для чого тут? До чого дійти? До чого ми прийшли? До чого? Просто так посидіти?
Або як ви думаєте, треба об'яснити, просто посидіти? Щоб людина об'яснила, що не думає. Так виходить? Так давайте так ж і обумовимо це все. Як обумовимо? Ну нормально обумовимо. Так я, ну які питання? Де чоловік? Він сказав, що при... Він сказав, що я не можу не знімати. Ну та чого ж? Так давайте поговоримо, то ж не на камеру. Так що? Ні, ми вийдемо покамість, пару минут. Будь чоловік. Що, ви прийшли нас забирати чи як? Ми прийшли з вами до компромісу дійти. Компромісу ми з вами доходимо 2 години, ну, тому і нема. 2 години, так от можна давним-давно було до компромісу. Так чому ви не зробили крок на зустріч того, як я казав? Люди, покладьте, станьте між нами, все. Ну я ж не вирішую йти на крок на зустріч. Що стосується моїх дій, я собі відповідаю за свої дії. Ми прийшли до компромісу нормального. Давайте заходимо двоє-троє чоловік, та людина, котра ображена, так вам було сказали. І давайте будемо розмовляти з приводу чоловіка.